Вітаю вас на телеканалі «Сфера. Випуск новин». В студії для вас працює Ірина Мороз. Інформаційну картину дня очима наших журналістів дивіться далі у випуску. На Рівненщині під час обшуку вилучено чергову партію бурштину, орієнтовна вартість якого становить понад 1 мільйон гривень. На підставі ухвали суду працівники міліції та Служби безпеки України провели обшук у двох житлових будинках 52-річного мешканця села Бережки Дубровицького району, за результатами якого вилучено понад 24 кілограми бурштину сирцю. На даний час призначено проведену експертизу вилученого каміння, повідомляє прес-служба прокуратури Рівненської області. На Рівненщині працюють над створенням спеціальної комісії, яка буде здійснювати контроль над формуванням та впровадженням в області патрульної поліції. Облраді потрібно буде делегувати двох представників громадськості в таку структуру. Хто це може бути, розповіли нашим журналістам під час брифінгу. Рівненська обласна рада розпочинає прийом документів від кандидатів у члени наглядової комісії над новою поліцією. Загалом до її складу мають увійти п'ятеро осіб. Представник від Міністерства МВС, ще один від Центрального керівництва поліції України, від поліції обласного центру та ще два від громадськості. Їх і буде розглядати та затверджувати облрада. Громадський сектор, громадські організації, громадськість має подавати до обласної ради кандидатури, які вони хочуть бачити в цій комісії. Рішення буде приймати вже нова рада. Вже нова рада, я думаю, що процедура буде така сама в новій раді, тобто має бути подані усі кандидатури, має бути пройти обговорення в комісіях, і потім кінцево рішення має затверджувати Рівненська обласна рада. Тож в обласній раді закликають громадські організації Рівненщини визначитись із своїми кандидатами. Головне тут не кількість, а якість, переконує Михайло Кирилов. І дуже мені хотілося б, щоб це не було 100 різних кандидатів, які будуть подаватися від різних організацій. Ну і тоді будуть, я думаю, багато буде проблем при розгляді. І можна зайти в глухий кут. Хотілося б, щоб насправді це були дуже потужні кандидатури від багатьох громадських організацій, від громадськості, які будуть підтримуватись усіма єдиноголосно. Рівняни ж до ініціативи впровадження патрульної поліції у своєму місті ставляться схвально та навіть озвучують основні вимоги до полісменів. Хотів, щоб вони контролювали порядок на вулицях міста, щоб все було відкрите, доступно, не було взяток. Щоб все контролювалося, щоб не було цих жирних ментов, як раніше були, щоб просто були чесні люди, які хотіли допомагати простим громадянам. Вони допомагали людям, щоб вони вислухали, щоб вони підтримували. Тому що багато людей таких, наприклад, приїжджають у місто, чужі люди, які не знають, як правильно пройти, навіть підказати в будь-якій ситуації, допомагати. Нагадаємо, закон про нову українську поліцію набуває чинності з 7 листопада. Конкурсний відбір на Рівненщині стартує вже з 6 жовтня. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин. Рівняни вчитимуться ефективно заощаджувати на платіжках за використання енергоресурсів. Міська влада Рівного давно розглядає проблему енергоефективності як пріоритетну для того, аби прості мешканці міста охочіше залучались до муніципальних програм, спрямованих на їх вирішення. Як в Рівному стартували дні сталої енергії, дивіться далі у сюжеті. Міська влада допомагає рівнянам економити. За декілька років з бюджету було виділено колосальні кошти, аби жителі багатоповерхівок могли заощаджувати на опаленні, тим самим зменшуючи залежність від блакитного палива. Всього в сферу влито 38 мільйонів. Із них 80% коштів – це міські кошти. І це ті проекти, якими ми управляємо, на які ми націлюємо. Не подивіться, привожу приклад, мені найбільш такий яскравий приклад – це магазин, колишній магазин «Дружба», ОСББ «Дружба». Всі бачили, хто в місті живе. По-перше, це візуально зовсім інший будинок. По-друге, по споживанню – це вже європейський рівень. Мало того, що вони зробили сонідальне опалення, трошки інша тема, така контроверсійна думка може бути. Але, крім того, будинок повністю утеплений. Такий самий будинок кооператив «Учитель», такий самий будинок ОСББ «Маяк», такий самий будинок «Газда», такий самий будинок «Орбіта». Я навіть всіх не перерахую. Це все за останні роки з'явилося. Все з'явилося з допомогою муніципальної програми сталого розвитку.
За допомогою муніципальної програми сталого розвитку чимало ОСББ Рівного вже добились суттєвого зниження використання енергоресурсів. Так, до прикладу, ОСББ «Учитель» з 2011 по 2015 роки, скориставшись муніципальною програмою, зробили утеплення будинку, де внесок громади становив 45 тисяч, а міста – 150, капітальний ремонт фасаду, де внесок муніципалітету становив майже 200 тисяч, а мешканців – близько 60, та капітальний ремонт ліфтів по програмі було залучено 136 тисяч бюджетних коштів та 45 тисяч від громади. За словами експертів, брати приклад з таких будинків мають і інші ОСББ, адже енергонезалежність в Україні сьогодні дуже важлива. На опалення в будинках в рази перевищуємо аналогічне споживання в європейських країнах. У нас, наприклад, 300-350 кВт-годин на квадратний метр в рік. Це, можна сказати, так дуже умовно середнє споживання, коли в Німеччині це 70-80 кВт-годин на квадратний метр в рік. Також подбала міська влада і про те, аби ті будинки, що не створили ОСББ, також мали можливість утеплитись та заощаджувати на опаленні, впровадивши програму співфінансування 50 на 50. Враховуючи те, що уряд вимагає зменшити споживання енергоресурсів, Володимир Хомко дивується, чому подібні програми досі не реалізуються на державному рівні. Незрозуміло. Чому уряд так само не може таку саму програму зробити? Не робити, ви знаєте, зараз є три програми, які, верніше так, програма, яка фінансується через три банки. Це дуже важко. Дуже важко оформити. Це дуже довго. Програма повинна бути зрозуміла, проста і надійна. Так, як у нас. Написав заяву, отримав гроші. Бо зараз походити по Ексімбанку, я вас запевняю, почнете, при всій повазі на них, почнете оформляти, затратити багато місяців. А повинно так, людина вкладає гривню в термомодернізацію, повинна знати, з уряду гривня, з міста два. Чи там пропорція, я ще раз, справа дискусійна. Але це повинно бути дуже просто. Тут повинен бути представник, є у них обласне управління житлово-комунального господарства, заповнили документи, отримали гроші, осінню перевірили, на що витратили. Аби привернути увагу людей до необхідності енергонезалежності, у місті з 16 по 19 вересня проходять Дні сталої енергії, в рамках яких рівнянам будуть проводити різноманітні тренінги та семінари, показувати фільми, а також влаштовувати акції та виставки. Владислава Стецюк, Олександр Куриленко, випуск новин. Громадський контроль братиме участь у місцевих виборах. Про це під час конференції повідомили представники нової партії. Дмитро Якимець переконаний, що його команда зможе зробити місто новим та кращим, і перемога буде обов'язково за ними. Подробиці дивіться далі у нашому сюжеті. Політична партія «Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль» братиме участь у місцевих виборах. Про це рішення сьогодні заявили члени новоствореного осередку партії. Представники нової політичної сили переконані, що саме лідер Рівненського громадського контролю зможе змінити місто. Будемо балотуватися до Рівненської міської ради. Ми будемо висувати кандидата на пост міського голови Рівного. Сьогодні громадський контроль бачить лише тільки одну людину. Це Дмитро Якимець. Дуже тішить, що це насправді є така перша політична команда, яка сформована на основі громадського сектора. На основі Рівненського громадського контролю діяльності вже скоро буде 3 роки, 2,5 сьогодні. Все, що ми робили, ми працювали виключно на місто. Виключно на людей, які живуть в Рівному. Партія, як зазначають її представники, розширюється. Тому Дмитро Якимець каже, що вони будуть раді бачити у себе в команді тих людей, які дійсно прагнуть зробити Рівне новим. Також лідер громадської організації наголосив і на об'єднанні політичних сил. Сьогодні ще йде дуже великий такий потужний процес дискусійний, в першу чергу з нашими партнерами. Я радий вітати наших партнерів по політичній партії «Громадський рух «Народний контроль». Сьогодні ми з ними ведемо предметну дискусію щодо деяких питань участі у виборах. Так само сьогодні ми ведемо дискусію із політичною партією «Сила людей», такими як «Блок Петра Порошенка» та іншими, про те, щоб ми всі маємо сьогодні об'єднатися навколо одної ідеї. Рівненська міська рада має стати абсолютно інакшою. Вона має нарешті почати працювати на людей, на громаду міста. Ось це є основна ідея. Рівне – нове місто. Під таким гаслом політична партія «Громадський контроль» іде на вибори. Свою ж передвиборчу програму політсила представить рівнянам вже згодом. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.
Свою позицію під час прес-конференції з приводу співпраці висловив і лідер громадського руху «Народний контроль» на Рівненщині Дмитро Сільман. Його заява стала дещо неочікуваною для учасників заходу. «Народний контроль, як політична партія, є повністю укомплектованою. Ми готові йти на вибори самостійно, ми маємо кандидатів в ряд місцевих органів влади, в тому числі по місті Рівне, по всім округам. У нас є потенційний кандидат на міського голову. Ми думаємо над впізнаваною особою на перше місце в списку. От, працюємо, партія не є вождиського типу, рішення не приймаються одноосібно. Безумовно, потребують колегіального обговорення, прийняття рішення. Я так ваші слова розцінюю як певну пропозицію, тому обов'язково на найближчих зборах ради місцевого середку ми це обговоримо. Чи перевірять головні податківці Рівнетеплоенерго? Голова обласної організації ВО «Батьківщина» Микола Кучерук разом зі своєю командою та журналістами навідались до начальника обласної фіскальної служби з проханням перевірити собівартість послуг за теплопостачання. Як сприйняли таку пропозицію податківці, дивіться далі у сюжеті. Боротьба за справедливі тарифи триває. Микола Кучерук разом зі своєю командою продовжують наполягати на перевірці теплоенерго. Нагадаємо, днями лідери «Батьківщини» винесли дане питання на розгляд сесії обласної ради. Однак депутати інших фракцій підтримати його так і не наважились. Тому представники «Батьківщини» вирішили діяти самостійно. Хочемо розуміти, якою є собівартість тарифів на сьогоднішній день. Якщо журналісти можуть запитати і зробити закид, а чого ви це не робили там 2 роки назад? Да тоді не стояло питання настільки гостро тарифів для людей. Сьогодні це зашморг на шиї у кожної людини. Ви почекайте, вибори закінчаться, і ми вже можемо прогнозувати, які платіжки отримують всі в листопаді. Тому будь-яка можливість боротися за зменшення тарифів має бути використана і реалізована в першу чергу на місцях. Те, що обласні обранці відповідне рішення не підтримали, представників «Батьківщини» не зупинило. Микола Кучерук особисто зі своєю командою та запросивши журналістів, навідалися до керівника обласної фіскальної служби. Ми звертаємося до вас, щоб ви перепровірили ці тарифи і дали нашому населенню чесну відповідь, що туди входить, чи немає там корупційних складових, які заробітні плати поставили для своїх керівників. Можливо, щось зв'язане з тим, що роялті за використання чогось іде. Якщо задвижка, наприклад, коштує 50 гривень, щоб вона не була за 1500. Бо я знаю твердо, що тільки наша податкова, і там працюють професіонали, яка могла б це зробити. Головний податківець області прийняв звернення і сказав, що ретельно розгляне дане питання і прийме відповідне рішення. Призначення на посаду я завжди демонстрував відкритість і готовність до діалогу. Тому, як мешканець Рівного, мене так в першу чергу також турбують ті питання, що ви піднімаєте. Ми уважно розглянемо ваше звернення і, я думаю, Приймемо рішення і максимально так, щоб це було не формально, а максимально об'єктивно, і так, щоб це відображало дійсно інтереси і рівнян, і так, щоб в цьому питанні розібратися. Зараз залишається тільки чекати, який буде результат. І чи перевірятиме фіскальна служба теплоенерго, побачимо згодом. Любов Данче, Роман Шикунець, випуск новин. Невизнані таланти серед нас. Дітки з обмеженими можливостями та з незахищених соціальних категорій презентували в Рівненській обласній бібліотеці виставку унікальних виробів із бісеру. Чим здивували відвідувачі вихованки Рівненського міського центру учнівської молоді, дивіться у наступному сюжеті. 12-річна Олена Олейникова – сирота, до того ще і переселенка із Луганської області. Але тут у Рівному вона знайшла свою сім'ю. У 8 років її вдочерили. На гурток бісероплетіння її записала мама-опікун. У Рівненському міському центрі учнівської творчості займається вже 4-й рік. За цей час створила дуже багато виробів. Найбільше подобається робити прикраси. Розповідає, коли вперше прийшла на заняття, то бісерне рукоділля зовсім не давалося. У мене зразу не виходило. Як мама вже говорила, у мене не стояли руки,
Спочатку у мене не виходило, але потім я позаймалась, мені це стало цікаво. І у мене почало виходити, я почала робити складніші вироби. Мама-опікун Олени Тетяна Бурка каже, вирішила не віддавати прийомну доньку у спорт чи музику, а зробила більш практичний вибір. Записала на гурток бісероплетіння, аби в майбутньому та могла робити щось власними руками. Вона зацікавилась і стала творити. Я рахую, що для 10-річної дитини перший її виріб, який вона створила кольє, він був дуже гарний, дуже красивий. Вона подарувала мені його на день народження. І це дійсно був прекрасний вибір. Я рахую, що це шедевр, тому що я доросла людина, я не вмію такого зробити. То для дитини це успіх і це дійсно похвально. Інша талановита вихованка центру Наталія Павлюк навчається у школі особлива дитина. Розповідає, схильність до пісероплетіння в неї була з дитинства. Втім, посилено цим почала займатися лише 2 роки тому. Найбільше гордиться вишитою бісером сорочкою. І не раз її вироби займали призові місця на всеукраїнських конкурсах. Все подобається. Вишивати мені дуже подобається. Плести бісером теж. Вже понад 14 років з такими особливими дітьми працює Галина Мальничук. Саме вона вчить їх, як із простих намистинок, бісеру, ниток та волосінні, створити унікальні речі. Ці дітки почали приходити. Були моменти, дітки хворіли і не могли приходити. Мами запрошували додому. І я почала ходити, побачила, що наодинці з дітьми краще працювати. Вони їм більше приділяють уваги, бо діти є, які потребують її уваги. І тому в мене виявилось бажання і любов до цих дітей більше з ними працювати. І таких дітей більше, більше. У Рівненському міському центру учнівської молоді можуть займатися всі дітки. Кажуть, їм тут завжди раді. Таланти не повинні пропадати, їх потрібно відкривати, переконані педагоги. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин. Акція «Мистецтво одного села» триває. Свої вміння та таланти цього разу демонстрували мешканці села Бабин Гущанського району. На традиційному святі вони дивували глядачів своїми унікальними виробами, віршами, співами і танцями. Побувала там і наша знімальна група. Мешканці села Бабин Гущанського району не лише працьовиті, а й талановиті. І це вони продемонстрували під час свята, яке організували в Рівненському краєзнавчому музеї з нагоди 550-річчя від дня народження свого села. На цьому святі представляємо мистецтво нашого села, наших митців, нашої громади. Когось виділити одного я не можу. Бажаю тільки сказати одне єдине. Дуже люблю, поважаю своїх людей. Бажаю, щоб вони розвивали своє мистецтво, підтримували наше минуле. Відвідувачам бабинці показали оригінальні старовинні та сучасні вишиванки, картини, ляльки-мотанки. А майстриня Оксана Папужинська на виставці представила і зовсім новий вид мистецтва – подушки в техніці буфи. Розповідає, з радістю доєдналася до акції, адже своїм селом надзвичайно пишається. Але село своє люблю за те, що в ньому добрі люди, в ньому дуже чисто, в ньому є дитячий садочок, є школа, тому що зараз багато сіл, в яких абсолютно ці елементарних речей немає. То дуже чисто в нашому селі, порівняно чисто. І я виросла в цьому селі, в мене дуже багато приємних спогадів іменно саме з дитинства про моє село. Примножує славу села і поет Микола Владичук. У Бабині прожив 73 роки. За цей час зумів випустити 3 збірки своїх поезій. Тематика найрізноманітніша, однак рідне село посідає чи не найважливіше місце в його творчості. Оскільки я народився, живу все життя в селі, я багато віршів присвятив саме цій тематиці. Ось. Є в мене вірші, я читав сьогодні. Мені не треба їхати в село, і, напевно, учасники сьогоднішнього свята зрозуміли, чому саме. Люблю тебе, село, я жив на хуторі колись. Наступними візьмуть участь у мистецькій акції мешканці села Оженин Острозького району. Демонструвати свою самобутню культуру вони будуть у листопаді. Вікторія Бондар, Вадим Друздюк, випуск новин. І у суботу, 19 вересня, Рівненський зоопарк відзначатиме Міжнародну ніч кажанів. На відвідувачів чекатиме вечеря з вампірами, екскурсія нічним зоопарком, квест та показова годівля кажанів. Час проведення заходу з 20-ї години до 22-ї. Наявність тематичних аксесуарів та атрибутики заохочується. Що ж, на сьогодні це всі новини. Дякую, що з нами. Мужності та оптимізму вам. Побачимось.